Вперше в Україні 74-метровий бетонний шлюз для ліквідації підтоплень побудують у Кривому Розі. Будівельні роботи планують закінчити до кінця року. Таким чином рятують від підтоплення Інгульця центральний район міста. Зводити шлюз почали влітку. Зараз він завершений на 80%, зазначив очільник Дніпропетровської ОДА Валентин Різніченко. Загалом на проєкт витратили більше 26 мільйонів гривень. Як зазначають будівельники, такий шлюз врятує від підтоплень майже 200 приватних будинків. Проблема мешканцям Кривого Рогу не давала спокою останні 15 років. Після того, як зведуть шлюз, будівельники також приберуть тимчасово встановлену дамбу. Паралельно зі зведенням шлюзу тривають роботи із розчищення Інгульця. На данном этапе выполняются работы по бетонировке именно самого тела этой дамбы. Они уже заканчиваются. Буквально за 7 дней мы заканчиваем бетонировку и уже будем разбирать эту дамбу и пускать русло в прежнем виде. В следующем году по данному проекту остается укрепление берегов, расчистка еще небольшого количества реки, облагораживание территории. Но самое важное, что шлюз будет закончен. Это новое строительное сооружение, аналогов которому нет. Раньше было очень плохо. Все заросло камышом, по грибах стояла вода. Сейчас стало намного лучше. Почистили, вода ушла.